Незважаючи на ті речі, які зараз відбуваються у суспільстві, наші медики цей рік пройшли впевнено. Про це в інтерв'ю заявив директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Володимир Маркович. Каже, на всіх рівнях надання медичної допомоги відбулися позитивні зміни. Надання медичної допомоги населенню було належним як на первинному рівні, на вторинному, на третинному. Ефективно і добре працювала екстрена медична допомога. Ми за цей рік не допустили зменшення демографічного, скажімо, приросту, не допустили від'ємного приросту. Ще все-таки тримає область, одна з небагатьох, де є позитивний природний приріст. На первинній ланці практично всі заклади завершили утворення закладів первинної медико-санітарної допомоги. Впроваджується медична реформа, каже головний медик Закарпаття. Наразі очікують від Кабміну рішення про порядок використання коштів на сільську медицину, які вже надійшли в область. Специфіка області в тому, що в нас 63% сільського населення. Села недостатньо забезпечені інтернет-зв'язком. Наразі не пішло освоєння коштів, які виділені на сільську медицину. А саме в цих коштах – програма швидкісного оптиковолоконного інтернету, закупівля обладнання, в тому числі комп'ютерного, програмного забезпечення, навчання персоналу, транспорт, будівництво, ремонти. Тож очікують, коли ці кошти будуть розблоковані. Ми посередині таблиці по якості і кількості приписувань населення до сімейних лікарів. І робота ведеться така потужна і реальна. Ми щомісячно по 2-3 рази збираємо керівників сімейної медицини, коригуємо те, що необхідно. Як позитив, пан Маркович відзначив і поступлення вакцин та співпрацю з європейськими партнерами у цьому напрямку. Почали поступати вакцини з централізованих закупівель, які проводить Міністерство охорони здоров'я, але ми не сиділи, склавши руки, продуктивно попрацювали із нашими сусідами. Угорці нам своєчасно надали допомогу гуманітарну. Нам вдвічі серйозні транші вакцин надали наші сусіди. Підключилося на кінець Міністерство охорони здоров'я, від якого ми отримали зараз 72 тисячі доз протикорівої вакцини. Почали поступати вакцини для профілактики і інших захворювань, які входять в календар щеплень.